Він підкорив своїми м'язами найвибагливіших та найсуворіших суддів Європи. Йдеться про черкаського спортсмена Дмитра Горобця. Напередодні атлет гучно заявив про Україну на міжнародному турнірі з бодібілдингу та фітнесу. Цьогоріч престижна першість проходила в Австрії, інформує сайт «Чемпіон». За звання найсильнішого та найбільш фактурного змагалися понад пів тисячі учасників з усіх куточків Європи. Черкасець Дмитро Горобець обійшов усіх суперників та серед перших здобув золото міжнародних змагань.